Важливу заяву зробив командувач ВМС про знищення Кримського мосту. Я процитую. Бачимо, що триває війна в Україні через Кримський незаконно збудований міст. Відбуваються постачання і техніки, і зброї, і обладнання для російської армії на фронт. Тому він є військовою ціллю і має бути знищений. Це очевидно. Про це вкотре наголосив, сказав віце-адмірал, командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Нейшпапа в інтерв'ю журналістці телеканалу 1+1 Наталії Мосейчук. І відповідаючи на запитання щодо доцільності знищення Кримського мосту незаконно збудованого, командувач ВМС зазначив, що це логістичний об'єкт ворога, який має бути знищений. Я процитую, що він сказав: Кримський міст – це логістичний ланцюг, який працює на агресора, і всі логістичні ланцюги для перемоги повинні бути знешкоджені. Тому, звісно, міст – це така ціль, сказав він. При цьому зазначив, що по Кримському мосту зараз в менших об'ємах, ніж було у ще 22-му році, коли він був вражений. Далі відбуваються різні поставки на фронт для ворожої армії, але все ж таки залишається ланцюжком постачання для окупаційних військ, і для військових це буде ціль конкретна, вона є і залишається. Питання, звісно, часу. З нами на прямому зв'язку за декілька секунд в цій студії з'явиться Олександр Коваленко, військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні. Рада бачити. Героям слава, вітаю. Пане Олександре, розпочнемо ми з того, що в Росії заявили, що нібито українські безпілотники атакували три райони у Краснодарському краї. Внаслідок атаки пошкоджена вишка стільникового зв'язку і сталися загоряння резервуарів на двох нафтобазах. Про це пишуть і в моніторингових телеграм-каналах. Як уточнили в оперативному штабі Краснодарського краю Росії, влучання є і в Єйському, і Ленінградському, і Павловському районах області. Ми, пане Олександре, пам'ятаємо, що ще весною у НАТО, за даними Reuters, заявляли, що удари дронів могли вивести з ладу понад 15% потужностей російських НПЗ. На вашу думку, якою може бути реальна ситуація станом на зараз, враховуючи, що росіяни, ну, очевидно, якби нам цього не хотілося, проте відновлювальні роботи проводять там, де можливо це робити? Ну, в будь-якому разі, там, де щось вражається, там будуть відбуватися відновлення роботи. Але якщо весною, по даним представників Північно-Атлантичного альянсу, це було 15%, то зараз ми можемо говорити, що це вже більш ніж 15%. Це точно. І головне – це те, що ці удари, не дивлячись на ті заяви, які інколи лунали від деяких з наших партнерів, що, мовляв, не можна наносити удари по НПЗ, ну що ж ви, це так погано, не треба так, підвищуються ціни на нафтопродукцію і так далі. Ми бачимо, що вони як відбувалися, так і продовжують відбуватися. Тому що для нас це є дуже важливою стратегічною метою, оскільки саме ці НПЗ, вони входять в загальний ланцюжок забезпечення російських окупаційних військ, не тільки фінансовою складовою для проведення їх окупаційних дій на території України, а також забезпечення паливно-мастильними матеріалами. Тому не працюючи НПЗ, це ціль Сил оборони України, і вони поступово до цього йдуть. Пане Олександре, ви в себе в телеграм-каналі написали, от якраз таки, поки всі новинні стрічки переповнені інформацією, повідомленнями про те, що так горять ці нафтобази, НПЗ на території країни-агресорки, є новина, яка вартує нашої уваги. І ви в контексті передачі «Україні F-16» розкритикували рішення поставити системи ППО ЗРК С-300 ПС для захисту аеродрому в Миргороді Полтавської області, куди регулярно прилітають балістичні ракети Росії. Можете пояснити, чому? Через те, що ці комплекси, вони неефективні, вони не бачать малогабаритні об'єкти, вони ці ракети не перехоплюють. Чому? Можете пояснити? Ну, тому що С-300 ПС – це комплекс, який не перехоплює ракету 9М723 ОТРК «Іскандер-М». Це в першу чергу. І його не використовують для перехоплення розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10», «Зала», «Картограф», «Суперкам», які саме наводять переважно балістичні ракети на ті чи інші об'єкти. Отже, по Полтавській області, по Миргороду, вже неодноразово прилітала балістика. Ну, це вже всі знають, що Полтавська область – це вже прохідний двір для
російських розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Щоб вирішити цю проблему, є відповідні інструментарії, тобто комплекси малого, середнього радіусу дії, інші якісь альтернативні можливості. Ну, наприклад, як в Одесі вирішили це питання, використовуючи легку авіацію, поршневі літаки типу Як-52 для перехоплення Орлан-10. І неодноразово ми вже бачили ефективність цих дій. Але, в свою чергу, тим не менш, в настільки небезпечному, здавалося б, тилова область, але в питаннях нанесення ударів ракетних розміщують С-300, ви що думали? Ну, вона перехопить балістику? Ні, не перехопить. Вона побачить Орлан-10? Ні, не побачить. Орлан-10 її побачить. І буде нанесено удар балістикою. А між тим, С-300 вони використовуються для перехоплення дозвукових, наприклад, ракет, таких як Х-101-555, «Калібр» і так далі. Але не проти балістики. Отже, навіщо? З якою метою? І це перший момент. Другий момент – це те, що С-300, як ми бачимо станом на зараз, також потребують станом на сьогодні серйозної ешелонованої підтримки, захисту. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про ЗРК «Петріот» для Харкова, я неодноразово акцентував увагу на тому, що ці зенітно-ракетні комплекси, вони повинні мати захист, прикриття комплексів малого та середнього радіусу дії. І зараз ми бачимо, що навіть якщо ми говоримо про С-300, то і вони, і це логічно, це завжди так повинно було бути. Вони повинні мати таке прикриття. Але ставити такий комплекс, там де нема відповідного прикриття, яке б захистило його від орланів, ну, питання.